А от скажіть, будь ласка, чи варто очікувати зміни в тактиці обстрілів росіян? Адже ми бачимо, що тільки от за останній тиждень тривоги лише в столиці лунають щодня, але от вони стали короткотривалими. Про що це може говорити? Тривоги короткотривали за рахунок того, що йде можливе розгортання засобів для запуску балістичних ракет. Тому що коли довгі тривоги, це коли підіймалися, наприклад, Міг-31 з носій кінжалів, і поки він не приземлився, тримали повітряні тривоги, тому що розуміли, що в будь-який момент може бути пуск. Коли, наприклад, запускались ракети з літаків Ту-95 МС, крилаті ракети класу Х-101, Х-555, то тут зрозуміло, що ці ракети там з швидкістю там близько 800 км на годину літають по території України, і тому включали довготривалі тривоги. Тут ми кажемо про те, що створюється запуск, можливо, імітація запуску навіть балістичних ракет, але це все за рахунок певних засобів ми бачимо, і це показує, що ми навіть чули в моніторингових пабліках, там, наприклад, прекратило існування. Тобто це ми кажемо про те, що ворог активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби для створення імітації пуску ракет. І це все потребує перевірки нашими силами протиповітряної оборони. Це насправді дуже складна робота, і це вимушує постійно працювати нашим операторам на засобах радіолокації для того, щоб перевіряти, чи то цей ціль справді дійсна, чи це імітація за рахунок там роботи певних засобів. А чи можуть вони таким чином працювати, аби виснажити нашу систему ППО? І якраз таки, чи вистачає нам зараз засобів ППО для збиття балістики, яку запускає Росія? Тут слід зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про потребу в засобах протиповітряної оборони, то в Україні вона колосальна, тому що ми бачимо, що активно ворог ставить ставку зараз на балістику, а проти балістики дієві засоби, які можуть перехоплювати, тобто це навтаки Петріот, САМ-Т. Саме тому ми постійно наголошуємо, я постійно наголошую, що треба розмовляти, далі розмовляти, підіймати питання щодо надання системи ТХАР, яка зможе перехоплювати такі балістичні ракети. І насправді ворог активно намагається, практично весь цей час повномасштабного вторгнення, намагається активно виснажити системи протиповітряної оборони, ставлячи ставку на те, що закінчаться ракети у наших партнерів, які будуть нам надавати, там, або не зможуть там надати певні системи. Тому ворог і намагається бити по системам протиповітряної оборони для того, щоб зменшити наші можливості. Але тим не менш слід зауважити, що треба активно і просуватися в напрямку класичної системи радіолокації, яка дозволить просто виявляти на певних етапах, наприклад, можливість застосування ворогом повітряних цілей. Також треба не забувати про можливість створення макетів будь-якого озброєння, включаючи і засоби протиповітряної оборони, і літаки, і інші засоби. І тут слід зауважити, що деякі макети гарантовано повторюють велику кількість елементів, які створюються впевненість в тому, що це насправді діючі засоби протиповітряної оборони. Насправді це буде з фанери і з певними елементами, які створюють імітацію роботи. Макети ми можемо самі створювати в Україні, просто повторювати? Ми створюємо в Україні самостійно макети. У нас є засоби для створення деяких засобів, електронних засобів, які дозволяють нам вводити в оману ворога. Ви вже сьогодні говорили про те, як наші українські військові б'ють по російським нафтобазам і аеродромам, і хотіла якраз таки продовжити цю тему. Днями, зокрема, Генштаб підтвердив удар по комбінату «Кавказ» в Пролетарську, що на Ростовщині. І сьогодні, от, зокрема, місцеві теж кажуть, що чули вибухи. Ця нафтобаза працювала на ворожий ВПК і забезпечувала діяльність російських окупаційних військ. Як ось ці удари по НПЗ впливають на ситуацію на фронті і чи вже вони впливають? Будь-які удари, які внаслідок котрого було знищено чи НПЗ, чи склад озброєння, ми не побачимо миттєвий одразу ж результат. Тому що насправді це довгий процес, який передбачає перед собою втрату, наприклад, певних складів, які малі склади є, наприклад, ближче до лінії фронту. Тому, в принципі, в будь-якому випадку, я думаю, що через тиждень, через там півтора тижні ми побачимо результативність від таких ударів за рахунок того, що на російських пабліках почнуться там скиглити, що немає палива, там, щоб заправляти танки або ще якісь свою техніку. Так само ми побачили, наприклад, десь через тиждень ми побачили після ефективних ударів по складів з озброєнням на аеродромах російських, ми побачили зменшення використання крилатих авіабомб. Але ж знов-таки треба і далі працювати по таким вагомим цілям. Слід не забувати номинати заводи, які виробляють озброєння. І бажано навіть такі
невеликі заводи, які виробляють маленькі елементи, навіть там ті ж самі трубки гідравлічні для літаків. Тобто це теж може вплинути на суттєво на спроможності Росії, тому що ми не можемо завдати там потужного удару томагавками або джасамсами, або атакамсами, тому що нам поки що не надають наші західні партнери, хоча про це теж треба розмовляти з ними. Але ми можемо завдати 1000 мілких порізів, які призводять до знекровлення Російської Федерації на стратегічному рівні, тому що удари по заводах, удари по аеродромах створюють певну проблематику. Удари по аеродрому, де була знищена, наприклад, технічна частина, не дозволяє оперативно працювати, наприклад, і ремонтувати літаки, тому що більше 3 років активно Росія скиглить, деякі інженери російські скиглить, тому що у них там один ключ для заміну гвинтів на Ту-95, на 4 літаки. Ми всі бачимо на російських пабліках, на деяких, як вони збирають на цей китайський інструмент для того, щоб передати військовим. Тому тут, в принципі, слід зауважити, що удар по Течі, де техніка експлуатаційної частини, де ремонтуються, обслуговуються літаки, які активно задіяні в бойових діях, призводить до паузи в можливості ремонтувати, обслуговувати і випускати літаки. І це суттєво впливає на можливості ворога. Це поки вони доставлять новий інструмент, нових фахівців, поки розгорнуть систему по ремонту. Або треба краще перебазовувати літаки. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що треба бити і далі по цих складах, по складах ГСМ, по складах з озброєнням, по технічних експлуатаційним частинам. А от щодо якраз таки аеродромів, минулого тижня якраз таки Генштаб ЗСУ підтвердив атаку на 4 російські литовища. Скажіть, будь ласка, чи видно вже ці наслідки і чи їх просто побачимо найближчим часом, як ви казали, стосовно НПЗ? Насправді вже є певні наслідки щодо скорочення використання, наприклад, керованих авіабомб, але безумовно після того, коли ми побачимо там ще низку ударів, ми побачимо вже більш серйозні втрати для росіян. Тут слід зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про загальний театр бойових дій, то ми бачимо певну проблематику на лінії фронту на Донецькому напрямку, але при цьому ми бачимо стратегічні такі дуже потужні рішення з боку України щодо Курського напрямку, щодо ударів по НПЗ, щодо ударів по, наприклад, там по аеродромах російських. Тобто стратегічно Росія все ж таки получає дуже добрих таких ляпасів від України, які не дозволяють їй, скажімо так, маневрувати і в подальшому можуть знекровити вже навіть лінію фронту. Ви теж згадали стосовно наступу ЗСУ на Курщині. Хотіла теж продовжити цю тему. Всі світові ЗМІ вже, мабуть, написали про сміливість нашого командування та захисників. Але от чомусь всі мовчать про те, яку техніку використовували ЗСУ. Чи дійсно тут допомагали F-16, чи нові реби українські? Я би сказав, що безумовно будь-яке озброєння, яке має зараз Україна, це вже українське озброєння. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про застосування авіації, то, наприклад, ми бачили знищення мостів через річки на Курщині. Це було за рахунок, наприклад, роботи наших пілотів на літаках там Су-27, Міг-29. Це, в принципі, і до цього вони робили. Тому що, насправді, деякі роботи, які виконуються наші пілоти, не освітлюються для того, щоб, наприклад, ворог не міг шукати протидію. І насправді, коли вже ми побачили, як знищуються мости, наприклад, на Курщині, це дозволило там повітряним силам оприлюднити інформацію, як це відбувалося за рахунок яких можливостей. Але тим не менш слід зауважити, що в будь-якому випадку, я думаю, що найближчим часом ми отримаємо певні дозволи від наших західних партнерів щодо застосування певних видів озброєння по території Російської Федерації. Що ми ще цікавого найближчим часом можемо побачити? Я думаю, що і далі будуть горіти російські аеродроми. Головним напрямком зараз буде Халіно, яке використовує, наприклад, запуск тих же самих шахедів по території України. Таки на Курщині, це ж Курський аеропорт, це один із аеродромів, на якому стоїть полк, який входить в третю лінію оборони Москви, наприклад, протиповітряної оборони. Су-30, Су-35, які захищають Москву. Тобто, якщо буде удар по Курському аеродрому, це дозволить зменшити можливість, наприклад, захисту російської Москви, і тоді ми можемо побачити вже не тільки просто спроби збити щось в районі аеродрому Чкаловський під Москвою, а вже і знищений, наприклад, на аеродромі Чкаловський літак судного дня, на якому, в принципі, Путін
планує покидати Росію в випадку ядерної загрози. Ну, будемо сподіватися, що йому таки не вдасться використати цей літак, що наші Збройні сили спрацюють швидше. Дякую, пане Анатолію. Я нагадаю, що з нами був авіаексперт Анатолій Храпчинський. Дякую, що дивилися. Напишіть свої думки в коментарях та підпишіться на наш канал, аби знати більше. Побачимось!